Проект «Банк добра» від Українського фонду благодійництва, що у Житомирі з вересня цього року припиняє свою роботу. Голова правління фонду Леся Морозова пояснює, півроку тому, коли запустили проект, за допомогою щомісяця приходило близько 500 людей. Останні ж 2 місяці кількість нужденних знизилась до менше як 100. Разом із тим, пані Леся каже, прикро те, що останнім часом люди приходять не за потреби в одязі або ж ліках, а задля цікавості, ба навіть підлої вигоди. Проект «Банк добра» закривається. Моя ціль, як голови правління фонду, щоб це була адресна допомога, щоб це дійсно потребуючі люди отримали. Люди, які з села, які дійсно живуть на одну пенсію, яким дуже важко, інваліди, от така допомога. А просто як зробити сюди як екскурсії, щоб вони просто тут брали, а продавали його на базарі, цілі такої немає, я буду це пресікати. Я сама роблю рейди на базари, мені самі люди розказують. І я також от, дві людини, я декількох людей виганяла, тому що якщо людина бере пенсіонерка і бере геть не свій розмір і 2 нових пальта, автоматично я його забирала і взагалі люди не виганяла звідси, тому що це недопустимо, коли дається благодійна допомога безкоштовно, ти береш нецільове використання благодійної допомоги. Проте пані Леся зізнається, є й виключення, як от пенсіонерка Катерина. Допомога по документам має надаватись жінці, однак речі у її пакеті не дорослі, а дитячі. Поза як останнє зібрала пакунок для своїх 6 правнуків. Шукаю все для правнуків, ще хотіла курточку. Коло хати якийсь буде ходити, трохи щось моє якесь виберу в школу, дитина буде ходити. А цей маленький родився, правнучок, думаю, подзвонить, якщо тільки не треба, де я його зараз і покладу назад. А що вона лишня? Вона прийшла по своїх документах, вона просить собі допомогу, але вона собі нічого не взяла. Не за того, що там немає, ні. Вона думає про своїх дітей, вона думає про своїх внуків. І я поважаю цих людей, я поважаю їхню думку, я їм дозволяю так брати. Ну коли вони не злоупотребляють. У пункті гуманітарної допомоги зустрічаємо і нашу давню знайому багатодітну матусю Руслану Гоменюк. Сьогодні жінка взяла не лише одяг і ліки, а й посуд. Така не брали. Портфеля брали, лікарства. У мене дитина менша хворіє. Велика допомога, тому що зараз цими зарплатами купить дуже це і памперси бувають. У переліку гуманітарної допомоги, розповідає пані Леся, мають не лише одяг, взуття, ліки, предмети особистої гігієни, розвиваючі ігри для малечі, а й меблі, дитячі колиски, велосипеди, візки для інвалідів, ба навіть окуляри для зору. Тому Леся Морозова зазначає, Український фонд благодійництва продовжує надавати допомогу. Проте не всім. Під опікою фонду залишаються діти-інваліди, багатодітні родини, інтернатні навчальні заклади та лікарні. Фонд як працював, так і буде на своїх цілях працювати. Будуть приходити діти-інваліди і багатодітні родини. Ті, яких ми беремо під опіку. Остаються інтернатні заклади під опікою, остаються всі лікарні, навчальні заклади. На будинок малюток приготували реабілітаційне обладнання, ігри сьогодні мають приїхати забрати. Військовим ми взяли дуже дорогуще оборудовання, привезли це з нержавійки, посуд, де бойлера для гарячої холодної води. Вони дуже дорогі. У нас дуже багато пішло розходників, тому що бачать роботу, бачать прозорість видання гуманітарної допомоги і на Житомирську область. Через наш фонд дуже багато проходить те, що воно йде цільове направлення.